Жахливий сморід та гора відходів просто при в'їзді у село. Таку картину вранці побачив місцевий житель Третельників Волочиського району. Про подарунок чоловік одразу розповів старості. Коли ж жінка приїхала на місце, зрозуміла – сміття не їхнє. Це було величезне обурення, тому що хто міг собі дозволити сьогодні приїхати в село і привезти величезну купу сміття. Обстеживши, побачивши біля самої купи, ми знаходили пресу та чеки з міста Львова. Про кілька десятків тонн мотлуху одразу повідомили правоохоронців. Вони опитали мешканців найближчих будинків та, як виявилось, ніхто нічого не бачив, бо, ймовірно, сміття у Третельники підкинули вночі. Можливо, все ж таки національна поліція до цього долучиться, можливо, знайдуть, хто це, того злочинця, який це зробив. Якщо, звичайно, ми вже не знайдемо, ми змушені будемо дати туди техніку. У нас на комунальному підприємстві є трактор і екскаватор. Ми змушені додати свою техніку, щоб це сміття все забрати і вивезти на своє сміттєзвалище. І це не єдиний випадок, коли на Хмельниччині крадькома відвантажують львівський непотріб. Вперше гори сміття знайшли в області у жовтні минулого року. Тоді купу мотлуху побачили жителі села Берездів Славутського району. 20 тонн відходів викинули на поле для випасу худоби. Доказом того, що це сміття саме з міста Лева, були чеки з магазинів та зошити зі шкіл. Побутові відходи, як і у Третельниках, відвантажили вночі, однак правоохоронці так і не знайшли винуватців. Натомість екологи зобов'язали сільську раду самостійно ліквідувати непотріб. А доки одні думають, як боротися із самовільним вивозом львівського сміття, інші взялися на ньому заробляти. Старокостянтинівський комбінат комунальних підприємств 23 лютого уклав офіційну угоду з львів'янами. За її умовами місцевий подільський полігон зобов'язався прийняти 100 тонн відходів. Такі об'єми не надто збільшують навантаження на сміттєзвалище. До того ж, ціна прийому львівського мотлуху у рази вища від тутешнього. За одну тонну, відповідно договору, 350 гривень, що є у 10 разів більше, ніж ми приймаємо від наших підприємств. Якщо ми в місяць приймаємо десь 1500-1600 тонн, то 100 тонн, можете уявити, це 5% місячної проблеми, яке не позначилось і на формі, і на методах, і на прийомі взагалом по загальному утриманню полігону. Останню машину зі Львова відвантажили 1 березня. На сьогодні Старокостянтинівське комунальне підприємство вже отримало обіцяні гроші. Їх, як і планували, використають на впорядкування сміттєзвалища. По схилу з південної сторони викопали штучну водойму, де маємо десь запасу води до 2000 кубів води. І у випадку тління, загоряння відходів буде оперативно, нашому мотопомпу потужну купили, насос, оперативно буде ця подія чи це тління ліквідовуватися. Разом з тим у райцентрі вже міркують над можливістю продовження такої співпраці. В Львові є програма від міста до міста, тоді б платили 400 гривень за кожну тонну. Більш того, що якщо б приймали там більшу частину, то відповідно і фінансове було б виділено фінансів для придбання техніки. Надія Драганчук, Володимир Саприкін із Волочиського та Старокостянтинівського районів для інформаційного випуску.